Бахмутський напрям – одна з найгарячіших точок на фронті. Саме тут наші воїни борються з артилерією та бронетехнікою, знищують живу силу та вогневі засоби піхоти противника за допомогою САУ «Гвоздика». Квіткою смерті для загарбників називають між собою воїни 30-ї механізованої бригади свою САУ, з якої нещадно нищать російських окупантів на Донеччині. До цієї артилерійської установки розроблена широка номенклатура снарядів, починаючи радіоелектронною протидією, закінчуючи димовими. Бортовий комплект розташований таким чином. 16 снарядів у вертикальному положенні уздовж бічних стінок корпусу і 24 уздовж бічної і задньої стінок башти. Крім того, у гаубиці застосований механізм досилання електромеханічного типу. 122-й калібр. Ось можете подивитися, ось вони в наявності. Ось такі от хлопчики несуть щастя кацапам. І ось і до них отакі гільзи. Заряди. Сьогодні в нас пів шостого ранку було 10. Наші друга екіпаж працював теж штук 10. Зараз чекаємо. Раз ми працюємо, раз вони, ну, в зависимості на які розстояння стріляємо. Вони на дальній відстані працюють, ми трохи на ближчі. Є гільзи уменшені і повні. В них повні, вони трохи далі стріляють. Гусениці у САУ резиново-металічні, опорні катки з індивідуальною торсіонною підвіскою, що дозволяє гвоздиці за потреби долати водні перешкоди. Зараз наші хлопці починають готувати свою гвоздичку до зими, адже саме ця САУ стоїть на варті нашої країни з 2014 року. САУ замечательна. Я з неї на 14-му году на ній. Вона показала себе в лучшому результаті. Да, є проблеми, міняємо, ремонтуємо на ходу, швидко, запчасті підвозять. Спочатку переводимо мастила, воду міняємо, готуємося патрубки, все підзмащуємо, підкручуємо, щоб зимою у нас не було проблем, щоб вона працювала. Сергій розповідає, що за 8 років війни ця машина не підвела жодного разу. САУ стріляє та коригується за наведенням дрону. Тому результат один – точний та продуктивний.